У Хортицькому районі Запоріжжя руйнується фасад двох багатоповерхівок на вулиці Героїв 93-ї бригади 34 та 34А. Жителька однієї з них, Наталя Луценко, каже, шматки плит вже неодноразово падали з висоти 6-го та 7-го поверхів. Біля вікна відпадала наружна плита, розрушається. І у нас таке саме. Вокруг кухонного вікна теж розвалюється та плита. І далі під'їзд, там на торцевих стінах там взагалі плита. От плити одійшла прям пласт оцього кафеля відділочного, і воно теж скоро впаде. Не дай Бог, щоб на когось впало. Наталя каже, хвилюється, бо, наприклад, ось ці шматки плити впали поруч із дитячим майданчиком тиждень тому. Недавно тут дуже великі кусочки відпали, навіть ленточку то натягнули, щоб менше людей ходило, бо тут і дітки. Наталя розповідає, неодноразово телефонувала на гарячу лінію керуючої компанії будинку «Місто для людей», яка обслуговує будинок. Втім, запевняє, жодних відповідних дій не було вжито. Я після того перестала їм дзвонити, я не пам'ятаю, до нас навіть майстер прийшов і сказав, що у вас в домі є чоловік, що ви по таким пустякам нам дзвоните. І нічого не було зроблено? Ні. Прес-секретарка «Місто для людей» Валерія Ситник каже, заявки від мешканців дійсно отримували і робили плановий огляд будинків. Зареєстрували заявку, поставили роботу в план. Але будинок 34-й, він має борг 205 тисяч гривень, а будинок 34А заборгував 160 тисяч гривень. Ремонтні роботи всі виконуються за накопичені кошти, тому виконання штукатурних робіт, штукатурювання зараз неможливе. Втім, Валерія Ситник також зазначила, що з наступного тижня розпочнуть демонтувати стару плитку з фасаду на обох будинках. Ганна Давидова, Данила Войтовська, Суспільне, Новини Запоріжжя.